Українська морська піхота – елітний рід військ у складі військово-морських сил, які призначені для дій у складі тактичних і оперативно-тактичних десантів, а також оборони пунктів базування військового флоту, островів, ділянок, узбережжя, портів, аеродромів та інших важливих об'єктів. Їм довіряють найважчі завдання, адже високий армійський вишкіл у них поєднується із сталевою витримкою, постійною готовністю до розумного ризику та виправданою впевненістю у власних силах. Кожна морська держава у складі Національних збройних сил обов'язково має військово-морські сили, а, як правило, у їх лавах є підрозділи морської піхоти. Народження української морської піхоти сучасного зразка припадає на 1918 рік, а саме на час існування української держави під управлінням гетьмана Павла Скоропадського. Гетьман чудово розумів важливість цього роду військ у забезпеченні безпеки та інтересів країни. З огляду на це, 23 травня 1918 року ним було видано наказ по морському відомству про початок формування бригади морської піхоти у складі трьох полків для несення служби, завданням якої було чергування на узбережжі держави та у військово-морських фортецях, а також виконання десантних операцій. Це був перший офіційний документ про створення морської піхоти незалежної України. Звідти й пішла історія Національної української морської піхоти, яка ще в ті часи дислокувалася, зокрема, і тут, в Миколаєві. На жаль, в силу різних факторів, насамперед, через внутрішні чвари і брак єдності, незалежність тоді не вдалося відстояти. Після тривалого занепаду та поневірянь, з розпадом Радянського Союзу та набуттям незалежності Україна змогла відновити національну ідентичність, однією з ознак якої стало відродження та розвиток військових традицій морської піхоти Військово-морських сил Збройних сил України. Формування першого батальйону морської піхоти в незалежній Україні розпочалося у Севастополі з директиви начальника головного штабу Збройних сил України від 20 травня 1993 року. Підрозділи українських морських піхотинців мали бути гідною противагою морській піхоті Чорноморського флоту Російської Федерації, що також базувалися у Криму та могли стати загрозою. Велику частку особового складу відбирали з частин ВДВ. Однак навички морського десанту мають свої відмінності, притаманні лише воїнам трьох стихій. Це були ті офіцери, які прийняли присягу народу України, так сказати, зазнали певних утисків з боку Чорноморського флоту, і вони ж створили, так сказати, костяк батальйону морської піхоти української, який формувався тоді у Тиловому. За 20 років українська морська піхота пройшла шлях від батальйону до окремої бригади. Морські піхотинці брали участь у всіх навчаннях ВМС, як на території України, так і за її межами. Спільно із колегами з країн НАТО вони ефективно виконували завдання за призначенням у складі багатонаціональних сил у багатьох країнах світу, зокрема США, Великої Британії, Данії, Італії та на Балканах. Високий професіоналізм української морської піхоти часто викликав справжнє захоплення у іноземних партнерів під час проведення міжнародних навчань, зокрема серії «Сібриз», перше з яких відбулося у 1997 році на території західної частини Кримського півострову. У середині 2000-х років рота морської піхоти ВМС України вперше пройшла сертифікацію за стандартами НАТО, чим заслужила право залучатися до проведення операцій під проводом Альянсу та Європейського Союзу. У 2008 році наші хлопці взяли участь у антитерористичній операції Національних сил НАТО «Активні зусилля». Феодосійський батальйон морської піхоти наступного року залучався до 12-ї ротації у складі спільного українсько-польського миротворчого батальйону «Укрполбат» багатонаціональної тактичної групи «Іст Силкфор» у Косово. Протягом 7 місяців українські морські піхотинці виконували на Балканах завдання з підтримки миру і спокою на території муніципалітету Ешеріпце. У кінці 2013-го бійці 1-го окремого феодосійського батальйону морської піхоти брали участь у проведенні другої фази головного сертифікаційного командно-штабного навчання сил реагування НАТО «Steadfast JAS»,
а 8 січня 2014-го дві роти цього ж батальйону розпочали бойове чергування у складі бойової тактичної групи Європейського Союзу «Хелброк» та у складі сил негайного реагування НАТО. Підрозділи Збройних сил України вже виконували завдання у складі цього підрозділу. Більше того, морські піхотинці пройшли сертифікацію у 2013 році. Під час виконання цих завдань над військовим містечком морпіхів майорів прапор Європейського Союзу. В ніч на 20 лютого 2014 року почалася окупація Криму Збройними силами Російської Федерації. Кримські проросійські сепаратисти під прикриттям так званих «зелених чоловічків», а насправді російських військових, розпочали масштабні силові акції, спрямовані на блокування українських військових баз в Криму, захоплення адміністративних приміщень, взяття під контроль транспортних магістралей та інших важливих об'єктів. Враховуючи стратегічне значення підрозділів морської піхоти, військові містечка, де дислокувалися феодосійські та керченські батальйони морської піхоти, було заблоковано одними з перших. Представниками російського командування одразу були висунуті ультимативні вимоги. Ультиматум був зі сторони Російської Федерації. Вони пред'явили нам требування, щоб ми здали оружие. Не піддаємося на якого роду провокації. Ми залишаємося верні присязі народу України. І оружие не здаємо. Українські морські піхотинці зміцнили периметр частини і приготувалися до штурму. Облога тривала декілька тижнів. В ніч на 24 березня російські війська, прикриваючись мирним населенням, за підтримки бойових вертольотів взяли штурмом частину феодосійських морпіхів. Наші хлопці вступили в рукопашний бій, але сили були нерівні. БТРом вибили ворота, з різних сторон зайшли. Класика, коротше говоря. Зайшли, блокували здання. Світочеві гранати, світошумові гранати. Два вертольоти, викинув адаптер, відповідно, спустились ще люди. Я не знаю, комбат то ли в этот вертольот погрузили, то ли увезли куди-то. Командира батальйону Дмитра Делятицького і заступника командира з роботи з особовим складом Ростислава Ломтєва російські військові вивезли на гелікоптерах у невідомому напрямку. Вечором 26 березня Дмитро Делятицький та Ростислав Ломтєв разом з іншими українськими офіцерами були звільнені з російського полону. На виконання указу президента України від 24 березня 2014 року проведено передислокацію військових частин Військово-морських сил України з тимчасово окупованої території Автономної Республіки Крим та міста Севастополя у визначені регіони України. Морську піхоту вирішили дислокувати у Миколаєві. Однак фактичний стан будівель та території закинутого військового містечка, як-то кажуть, бажав кращого. Дуже велику допомогу оказували місцеві, волонтери. Гібридна війна. Значення цих страшних слів зараз знає кожен українець. Міжнародні експерти вже звично вживають це поняття, характеризуючи дії, спрямовані на руйнування усіх сфер функціонування держави, об'єкту агресії. Як і в перші дні з часу заснування, на новому місці морські піхотинці почали все спочатку. Вже через місяць після передислокації воїни трьох стихій несли службу на блокпостах поблизу Миколаєва, а починаючи з вересня 2014-го підрозділи морської піхоти ВМС України на ротаційній основі постійно залучались до проведення антитерористичної операції у Луганській та Донецькій областях. Потрібно було воювати. У 2015 році була сформована 36-та окрема бригада морської піхоти. Окрім бригади морської піхоти в Миколаєві, були сформовані окремі батальйони, один поблизу Одеси, а два на Приазов'ї. Досвідчені командири підрозділів особисто брали участь у відборі особового складу з військкоматів. Розумних, кремезних юнаків, здатних стати елітою війська. Перша ротація морських піхотинців пройшла на підступах до Маріуполя. Тоді саме вони змогли зупинити наступ підступного ворога і проявити себе в запеклих боях. Результати їхньої роботи на позиціях стали передумовою для подальшого розвитку цього роду військ. Літо 2015-го. У всіх на устах назва колись чудового приморського селища – Широкіно. Новий символ стійкості відродженого українського війська.
Ключовий пункт оборони українського Маріуполя, який вже відчув примарне щастя руського міра і біль втрати мирних мешканців після помсти градами окупантів за рішення вишвернути їх з перлини українського Приазов'я. Підрозділи морської піхоти здобували та здобувають досвід під час виконання бойових завдань і передають ці безцінний, я вважаю, досвід. Найбільш результативними в боях за останні 3 роки були дії батальйонів під командуванням Віктора Сікози та Вадима Сухаревського. Якихось роздумів з приводу стріляти чи не стріляти взагалі не було. Люди прийшли на мою землю, прийшли в мою державу і намагаються займати території і міста. Люди почали по нам стріляти. На які роздуми? Для мене це ворог, якого потрібно знищувати. Все. Я військовий, я давав присягу. Щоразу повертаючись із зони виконання бойових завдань, ці підрозділи отримували більшість нагород. Проте внесок у спільну справу інших морських піхотинців теж не можна недооцінювати. Біля розташування окремої бригади морської піхоти була силами військовослужбовців, небайдужих громадян обладнана пам'ятна стела на честь полеглих воїнів. Ми постійно приймаємо участь в заходах вшанування наших побратимів, які проходять по місцю їх проживання. Ми спілкуємося з сім'ями. В цьому році на День матері ми приймали в себе в розташуванні матерів наших загиблих героїв. Вони сформували спілку матерів. Ми будемо підтримувати цих людей в нашому спільному горі. Багато хоробрих чоловіків та жінок пожертвували задля захисту країни своїми мирними буднями, здоров'ям, а дехто і життям. Така воля, такий дух гартується в наших хлопців, в наших дівчат, які служать в наших одностроях. В тих умовах, коли поруч з тобою може загинути твій побратим або може отримати важке каліцтво. Зараз у складі операції об'єднаних сил зусилля морпіхів зосереджені на захисті рубежів Приазовського напрямку. Їх називають по-різному, та усі ці прозвища завжди вселяли страх у ворога. Морська піхота по праву вважається елітою Збройних сил України. Своє гасло «Вірні завжди» вони підтвердили під час сумнозвісних кримських подій, демонструючи окупантам витримку, мужність та честь. Передислокувавшись, морська піхота розпочала свою нову історію. Разом з цим запроваджувались і звичаї та традиції української морської піхоти. Здолати всі перешкоди, витримати і перевершити свої можливості, щоб отримати берет морського піхотинця. Завдання не з легких, навіть за мірками чоловіків. Іспити відбуваються в умовах, наближених до реальних бойових. Адже виконувати накази командирів їм доведеться за будь-яких погодних та кліматичних умов на будь-якій місцевості. По суті, це психологічна смуга перешкод, створена за новими стандартами з урахуванням найновішого бойового досвіду. У повному спорядженні бійці мають подолати кілометри бездоріжжя через поля, болота, багнюку та полум'я, перетинаючи водні перешкоди. Перевіряється здатність виконувати поставлені завдання як одноосібно, так і в групі, наприклад, пересуваючись у воді з вантажем. При цьому людина має контролювати себе та свої емоції. І все це під майже безперервним вогнем з вибухами та стріляниною. Хто вріз корінням, той не зламається. Хто має стержень, той не зігнеться. Любов до матері – найкраща порадниця. Любов до вітчизни – ідея серця. Саме ці слова звучать у пісні «Лицарський хрест» гурту «Тартак». І саме вони вдало характеризують хлопців та дівчат, загартованих багатьма випробуваннями, які служать в морській піхоті. До речі, щодо жінок у морській піхоті – це не окрема каста, а як і в провідних арміях світу, дівчата, які обрали цю професію, на рівні з чоловіками виконують бойові завдання. Майже кожна з них так само проходить усі випробування на право носити берет морської піхоти. Добре розуміється у військових дисциплінах та озброєнні. Для мене і прохождення полоси, і вручення берета – це дуже важливо. В першу чергу, це перемога над собою, над своїми, так сказати, слабими емоціями. Вимоги тут до всіх однакові. Та й морські піхотинки не прагнуть зайняти місце на кухні чи в штабі.
Навпаки, зазвичай це стрільці, гранатометники, снайпери або фахівці бригад медичної евакуації. За останні 4 роки спільними зусиллями особового складу бригади, волонтерів та квартирно-експлуатаційних служб Міністерства оборони України вдалося фактично з нуля створити базові умови для існування. Військові, які повертаються з будь-яких завдань, навчань, він повинен прибути в свою військову частину та розуміти, що, по-перше, тут його чекають. Тому я вважаю, що це найважливіше, щоб для нього були створені всі належні умови, які потрібне для його відпочинку. Вдосконалення навчально-матеріальної бази та адміністративно-господарчих об'єктів військової частини продовжується і далі. Так, у бригаді наразі функціонує навчальний повітряно-десантний комплекс, призначений для наземного відпрацювання елементів стрибка з парашутом. Сучасний спортивний зал, для відвідування якого, до речі, у бійців завжди вистачає сил. Наймасштабнішим об'єктом капітального будівництва в Одеській області сьогодні є військове містечко в селищі Дачне-2, де розташований поки що один батальйон морпіхів. Будівельні роботи були розпочаті тут у минулому році. Заявлена вартість велетня – понад 200 мільйонів гривень, більша половина з яких вже освоєна. Одночасно зводяться новий медичний пункт, котельня, а також триває будівництво сучасного фізкультурно-оздоровчого комплексу. Також ця військова база матиме свій власний відкритий футбольний міні-стадіон зі штучним покриттям та системою освітлення, баскетбольний майданчик та бігові доріжки. Для духовних потреб морських піхотинців тут зведуть церкву. Я думаю, що це якраз та увага, яку сьогодні керівництво держави приділяє морським. Я пишаюся морською піхотою України. Сьогодні на території військового містечка ведеться масштабне капітальне будівництво. Зводяться 3 казарми для особового складу, 4 гуртожитки поліпшеного типу планування для військовослужбовців служби за контрактом, їдальня на 500 місць, яка буде обладнана відповідно до вимог нової системи харчування. До всіх житлових об'єктів проводиться підведення систем водопостачання і каналізування, тепло і електромереж. 23 травня у Миколаєві, відкриваючи урочистості з нагоди 100-річчя створення морської піхоти, президент України Петро Порошенко підкреслив, що морська піхота, як і все українське воїнство, сьогодні на декілька порядків сильніше, ніж це було до початку війни. Своїми рішучими та хоробрими діями воїни трьох стихій заслужили шану усього народу. Я пам'ятаю, як розгортався в бойових порядках. Розгорталася наша бригада. Скільки тоді вереску було в соціальних мережах про те, що морпехи здадуть Маріуполь. Ви пройшли найважчі випробування і доказали, що ви є найкращі. Ви заслужили високу повагу не лише мешканців Маріуполя і Миколаєва, а всього українського народу. Ви з честю витримали випробування війною. Ви тримали оборону на найскладніших ділянках, там, де інші відступали. Президент також наголосив, що за проявлену в боях звитягу сотні морських піхотинців відзначені високими державними нагородами, однак десятки з них посмертно. Пам'ять про тих, хто віддав життя за свою землю і народ, присутні вшанували хвилиною мовчання. Головні убори зняти. Як президент і Верховний Головнокомандувач Збройних сил України, Петро Порошенко прийняв рішення встановити новий День морської піхоти України, який відзначатиметься на державному рівні 23 травня. Із цього приводу я підписую відповідний указ президента України. Як підкреслив Петро Порошенко, змінити дату святкування Дня морської піхоти України він вирішив, виходячи з нашого власного історичного календаря. Разом із встановленням нової дати професійного свята, українська морська піхота змінила і колір беретів. Свідомлюю, що цей процес є дуже непростий.
бо зачіпає пам'ять, зачіпає особисте почуття багатьох, хто в різні часи пов'язав свою долю з цим родом військ. Так вважаю, що згадані зміни вже давно назріли і поставлені перед нами самою історією і російською агресією проти нашої держави. Зберігаючи чорні берети на почесних місцях вдома, на почесних місцях в музеях, визволяти Україну в ході операції об'єднаних сил, морська піхота однині буде в новому однострої, що відрізнятимуть елітних воїнів, готових нищити окупантів на морі, на суходолі, в повітрі. Від сьогодні колір беретів українського морпеха набуває відтінку морської хвилі, як штормове Чорне і Азовське море. В ході церемонії кращі військовослужбовці молодого поповнення морської піхоти, що вже встигли позитивно себе проявити, були допущені до найпочеснішого ритуалу – складання клятви морського піхотинця. Слова клятви перед присутніми проголосив і командувач морської піхоти генерал-майор Юрій Содаль, який першим отримав головний убір нового зразка від Верховного головнокомандувача. Президент також вручив Юрію Содалю бойовий прапор командування морської піхоти. Одночасно із заходами у Миколаєві зміна беретів на нові відбулась також у підрозділах морської піхоти, які на передовій боронять Україну на Приазов'ї та несуть службу на лінії розмежування з тимчасово окупованим Кримом. Під час урочистостей з нагоди століття створення морської піхоти України президент Петро Порошенко вручив високі державні нагороди військовослужбовцям морської піхоти Збройних сил України. Президент особливо відзначив вихідців з Криму, прапорщика Ескандера Кутусова та стрільця-санітара старшого матроса Руслана Ахметова. Разом з усіма на цій площі в одній лаві воїнів морської піхоти стоять і славні сини кримсько-татарського народу, які вийшли з окупованого півострову та продовжують боротися за повернення своєї рідної землі. І це є особливо символічно, адже буквально кілька днів тому український народ вшанував сумну дату нашої спільної історії. 74-та роковина від часу насильницької депортації кримсько-татарського народу з своєї рідної землі. Високе звання еліти українського війська вимагає щоденного нарощення бойового потенціалу. Зокрема, з боку керівництва держави вживаються заходи щодо забезпечення цього важливого роду військ новими та модернізованими зразками озброєння та військової техніки, сучасними засобами зв'язку. Ми вже завершили переозброєння танкового батальйону бригади морської піхоти потужними танками Т-80. Поступово здійснюємо переозброєння підрозділів морської піхоти модернізованими бронетранспортерами ВТР-70ДТ. Також будуються два сучасних десантних катери «Кентавр». Військові сили трансформуються, розвиваються, визначені орієнтири, на які ми повинні йти. Безпосередньо морських піхотинців, вони вибрали право писати нову історію, і вони її пишуть. Єдинство братства морських піхотинців, вірність службі, вірність командиру, вірність підрозділенню, в першу чергу вірність українському народу, якому ми служимо. Морська піхота для мене – це братерство, це велика сім'я, де кожен один для одного є наставником, братом, взірцем. Ми всі рухаємося до єдиної мети, до державної незалежності, до перемоги. Слава морській піхоті! Попереду у них нові великі та шляхетні завдання – боронити мир, захищаючи українську державу та її народ від агресора. Попереду нові перемоги та здобутки. І на цьому тернистому шляху оберегом від смертельної небезпеки для них буде незламна віра українського народу у своїх захисників. Сила духу та вірність гаслу морського піхотинця – вірність завжди. Слава морській піхоті України!